На Вінниччині лоб у лоб врізалися дві вантажівки. Аварія трапилась поблизу села Селище Літинського району. Фури рухались на такій високій швидкості, що внаслідок зіткнення кабіни вантажівок зім'яло, перетворивши їх на купи металу. Попереднім слідством встановлено, що 36-річний мешканець Хмельницького, який перебував за кермом вантажівки «Мерседес», з причин, які зараз встановлюються слідством, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з іншою вантажівкою «Ісузу». Обох водіїв швидка завезла до лікарні, але отримані травми були несумісні з життям. Чоловіки загинули. Слідчі порушили кримінальну справу, проводиться розслідування. Протягом цього року в Україні трапилося близько 30 тисяч аварій. Як наслідок, загинули майже 2 тисячі людей. Смертність на дорогах в Україні залишається найвищою серед усіх країн Європи.